Прогноз погоди на 16 серпня, вівторок. Схід сонця о 5 годині 50 хвилин, захід о 20 годині 2 хвилини. Місяць у Козерозі та Водолії, йде 15-та місячна доба. За народним календарем 16 серпня вшановується пам'ять преподобного Антона Римлянина, новгородського чудотворця. У народі святого називали Антон Віхровій, оскільки у цей день часто буває вітер, по якому судять про майбутню зиму. Якщо на Антона вихор, чекай сніжну зиму. Ще в давнину помітили, який цей день, такий і жовтень. А ось якого буде погода 16 серпня, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, у Миколаєві та області вранці небо буде знаходитися у полоні хмар. Але у другій половині дня повністю від них очиститься. Без опадів, по області можливий дощ та гроза. Вітер північно-західний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%. В Миколаєві нічна температура досягне 17 градусів вище нуля, а в день підвищиться до 27 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується від 16 до 21 градуси вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 23-29 градусів тепла. Це був прогноз погоди. Вдалого вам дня!